Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова і до подій, які стались на цей час. Сьогодні в Миколаєві розпочався демонтаж навісу біля зупинки громадського транспорту, розташованої на прихресті проспекту Центрального і вулиці 3 Слобідська. Людина привезла здачі, її потрібно це продати, а в нас все захопили. Не підтримую. Правильно все роблять, тому що все повинно бути законно, повинні бути магазини. Навіс наказав демонтувати департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції, бо під ним утворилася стихійна торгівля. Тепер там буде прохід. Там сплошна незаконна торгівля, та облюбували. Там суцільна незаконна торгівля. Це облюбували там торговці всякої дурниці. І виходить, що замість комфорту – дискомфорт. Люди приходять, продираються по пішохідному переходу скрізь ці ряди. До того ж, нам дала поліція припис, що він порушує правила дорожнього руху, обмежує огляд. Правила дорожнього движення ограничує обзор. Після попередження департаменту власник навісу сам вирішив його прибрати. Департамент залишає час на роздуми. З початку року в Миколаєві демонтована сотня незаконних конструкцій. Це рекламні споруди та кіоски. Виявляють їх або представники адміністрації районів, або складається спеціальна комісія, яка реагує на звернення городян. Адміністрація пише, люди туди звертаються, вони виходять на місце, перевіряють документи та готують акт на демонтаж. Ми отримуємо, наш департамент вже готовий акт на демонтаж. І ми йдемо, наліплюємо попередження, що даємо 6 днів людям, щоб вони прибрали самостійно. Якщо ні, ми приїжджаємо з технікою та демонтуємо. Договір чи оренда землі, або договір сервітуту з міською радою. Це ті документи, які дають право користування земельною ділянкою. Після того, як буде прибраний навіс з 3-ї Слобідської, робоча бригада, яка працює на замовлення департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції, продовжить роботу на вулиці Потьомкінській. Там вже демонтовано 8 кіосків з 15, які встановлені з порушеннями. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві власник кафе сьогодні вночі розпочав будівництво літнього майданчика на пішохідній частині вулиці Адмірала Макарова. Встановлення об'єкту було незаконним. Під наглядом співробітників Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міськради та правоохоронців конструкцію демонтували. На будівництво літнього майданчика звернули увагу Валентина Ткаченко та її чоловік Андрій. Коли ми підійшли, спросили, хто тут є відповідальний, є якісь розрішення. Коли ми підійшли, запитали, взагалі, хто тут є, чи хтось відповідальний, чи є які-небудь дозвільні документи. Сказали, що ми будівельники, ми виконуємо замовлення. І є ось номер телефону представника, начебто до котрого ми не могли дозвонитися. Зрозуміла справа, що нас це, що такого взагалі не повинно бути. Чоловік виклав одразу ж інформацію на Фейсбуці, сфотографував, спитав, що можна зробити в цьому випадку, кого можемо підключити. Одразу підключили контакт-центр, спитали, хто відповідальний за це і де можна дізнатись, чи видавались які-небудь дозвільні документи і взагалі, чи це законно. Буквально там хвилин 30-40 минуло, з'явились представники з управління міського. Інформацію про те, що на вулиці Макарова триває будівництво майданчику, Андрій Ткаченко розмістив в Фейсбуці в групі «Контакт-центр» при Миколаївській міській раді. На звернення в контакт-центрі відреагували, приїхали, бачимо встановлення літнього майданчику без дозвільних документів. Власник кафе до представників міської влади не вийшов. Працівники закладу повідомили, він ще не приїхав. Чиновники викликали поліцію. На виклик прибув наряд поліції, забезпечив охорону громадського порядку. Приїхав представник власника, і там вже з ним спілкувалися співробітники департаменту. Поспілкувалися з власником, власник вирішив самостійно демонтувати цю тимчасову споруду до отримання дозвільних документів на її законне встановлення. Звернутися в ЦНАП, отримати дозвіл в виді договору оренди земельної ділянки або договір особового строкового сервітуту на літній майданчик, на її законне встановлення. Після отримання всіх цих документів можна встановлювати такий майданчик. Згідно порядку демонтажу відправили би на комісію. Комісія приймає рішення, отримуємо акт і проводимо демонтажні роботи.
Людина, яка говорила від імені власника закладу, коментарі на камеру давати відмовилась. Чоловік дав згоду на демонтаж конструкції та поїхав. Якщо сам власник вважає, що майданчик має залишитись на місці, ми готові надати йому слово у випусках телевізійних новин Миколаївщини. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Полігон твердих побутових відходів, що біля села Мішково-Погорілово під Миколаєвом, палає другий день. Вогонь охопив територію звалища ще вчора ввечері. Димова завіса закутала сотні метрів території. На місце рятувальники прибули о 20:34. Тоді ж почалась локалізація вогню. До гасіння залучили 2 спецавтомобілі та 7 чоловік особового складу. Направлено на місце пожежі 2 чергових відділення 4-ї Тимгульський район та 16-ї. Це Вітовський район державних пожежно-рятувальних частин головного управління ДСНС України у Миколаївській області. По прибуттю на місце о 20:34 встановлено, що горить сміття на площі приблизно 4 гектара. І завдяки житим заходам вдалося мінімізувати наслідки та не допустити збільшення площі горіння. О 22:04 пожежа локалізована, а у час 30 ночі ліквідована. За попередніми даними, їх причини підпал з боку невстановленої особи. Пожежу загасили, але сьогодні в день вже зовсім в іншому місті знов розпочалось горіння і наразі там працюють рятувальники Вітовського району. Ще немає локалізації та ліквідації, гасять займання. У Миколаєві в 10-поверховому будинку на вулиці Озерній Заводського району сталась пожежа. Ввечері з екстреним номером 101 надійшло повідомлення про пожежу. Спалахнула самовільно збудована комора на сходовій клітині 9-го поверху. На місце прибули відділення 2-ї, 3-ї, 4-ї державних пожежно-рятувальних частин міста та чергова зміна оперативно-координаційного центру. Рятувальники вивели на свіже повітря власника комори та чоловіка, який проживає поверхом вище у лицевій масці, підключені до апарату на стисненому повітрі. Площа пожежі склала 15 квадратних метрів. На пожежі було врятовано 2 чоловіки, одного з яких доставлено до швидкої медичної допомоги. Для гасіння пожежі залучалось 5 одиниць техніки та 17 чоловік особового складу. За годину пожежу повністю локалізували. Причина загоряння встановлюється. На місці події також працювали аварійні бригади, Миколаївобленерго, Миколаївгаз та співробітники правоохоронних органів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть і до зустрічі.